і втрачаємо пацієнтів. Пацієнти різного віку, найбільше ці пацієнти за 70, за 80. Ну, всі люди, вони є живі, тому ми все прикладаємо для того, щоб організовувати і надавати медичну допомогу. Ну і знову ми бачимо ту тенденцію, яка є в нас, що щоденний кризис, про який я вже говорив, і статистика, яка є сьогодні по тому, що скільки людей хворіє. Ну, якщо дивитися, аналізувати порівнянні минулий тиждень і ту ситуацію, яку ми маємо, все-таки ми маємо позитивну динаміку в тому, в тій тенденції, що хворіє зменшилось на 584 людини.